Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії. Без техніки та без грошей. Як одесити заплатили за свою довірливість? Коли ми просто сложили все, о ком ми узнали, кому він должен, получилась сума около мільйона гривень. Яку схему вигадав ділок, щоб виманити з людей гроші? Мені там телефончик ваш порекомендували, мені телефон потрібно купити. Чому не завжди варто довіряти сарафанному радіо? Дарині Стодолі 37 років. Вона працює фотографкою та живе в Одесі. Півроку тому жінка вирішила купити новий телевізор. Переглядала чимало варіантів і, звичайно, шукала найвигідніший. На роботі у моєї мами колеги, йому вже щось заказували, він привез їм щось там, якісь телефони, і вони зробили ще наступний заказ. І сказали, а от якщо твоїй дочці потрібно, то вот есть человек, можно к нему обратиться. Якобы он работает на складе техники, у него есть возможность дешевле приобретать эту технику. Дарині запропонували телевізор на третину дешевший, ніж ринкова ціна. Жінка без вагань заплатила 14 тисяч гривень і з нетерпінням чекала на доставку. Он сказал, что он поставит мой заказ в течение 3 дней. 3 дня прошли, потом прошли недели, месяцы. Я начала спрашивать, а те, кто мне порекомендовал, как у них обстоят дела, и оказалось, что там тоже люди ждут и намного дольше. Почали знайомитися і рахувати, кому та скільки винен ділок. І нарахували суму більше, як мільйон гривень. Потім постраждалі почали з'ясовувати, що справді чоловік, який представлявся менеджером популярного магазину техніки, там працює. Виявилось... Там говорят, нет, он никакой наш не менеджер, он просто наш оптовый покупатель. Имел небольшую скидку, делал еще большую скидку, чтобы привлечь человека. Он довольный, дальше распространял о нем информацию, он собирал больше денег. Договір був усний, а гроші Даша передала особисто. Щоправда, при свідках. Але вже півроку жінка чує від чоловіка лише обіцянки. Ми з постійним експертом сніданку, адвокатом Лаврентієм Царуком вирішили вдатися до хитрощів і спробували дізнатись, чи приймає досі такі замовлення чоловік та які умови. Добрий день, Руслан. Да, слушаю. Мені там телефончик ваш порекомендували, мені телефон потрібно купити. Але без конкретики чоловік не йде на контакт. Хто порекомендував, пусть мене наберет. Як виявилось, йому вже вручили підозру в шахрайстві. 8 ошуканих одеситів написали заяви до поліції. З них він зібрав 350 тисяч гривень. Лаврентій Царук радить купувати техніку лише одним способом. В наші суворі часи найкраще це діяти за принципом гроші, товар, гроші. Тобто тобі дають товар, показують його, включають, що він справний, що він працює. І тільки тоді ти платиш гроші. Наразі одесити так і не дочекались обіцяних телевізорів, кондиціонерів, мобільних телефонів, електроплит і пральних машин. Важливо пам'ятати, що вартість техніки, яку продають в Україні, не може бути нижчою за вартість на офіційних сайтах.